мене взагалі порада, тому що в наш непростий час, коли, знаєте, така ситуація в суспільстві, то і здоровій людині іноді треба сходити до психіатра, щоб пережити то все, що відбувається в країні і все решта. Це от приклад того, знову ж таки, рішення депутатів по блокуванню роботи міської ради. Ви знаєте, що згідно закону петиція розглядає той, скажімо так, орган влади, до якого вона адресована, в повноваженнях якого є розгляд цих питань. Ну, депутати захотіли розглядати всі петиції на сесіях міської ради. Чітко виписана законом процедура. Я думаю, що пленарних засідань у нас стане і позачергових сесій буде на 5-6 місяць більше, ніж було раніше. Ми будемо розглядати в тому числі такі петиції. Треба ходити депутатам психіатру чи не треба? Ну, побачимо. Розумію, що в тій ситуації, в якій ми всі з вами живемо, да, з війною в країні, з економічною ситуацією, це просто знущання над людьми, витрачати час органу влади на розгляд таких речей. Я не про авторів петиції, розумію, що це прикол. Я про те, що депутати будуть розглядати цю петицію. Так от зберемося всі, вас викличемо, журналістів, сядемо, і годинки-дві будемо там бла-бла-бла робити на тему відвідин психіатра.